Це ворожа техніка, яку перебила наші хлопці. Ось їхня одна пушка. Далі техніка. Все знищено. УАЗики з буквами В. І інші автомобілі з буквами В. Тепер вони можуть тільки в одне місце собі це засунути. Або ми допоможемо їм це зробити. А мрію нашу прекрасну ми зробимо ще краще і відбудуємо її.